Отже, російські війська вранці 8 липня здійснили масовану комбіновану атаку по Україні. Застосували балістику, крилаті ракети та кинджали. Уже відомо про те, що є в Києві загиблі, їхня кількість нині уточнюється. Писали 7 людей, може бути навіть більше. Також більше десятка постраждало. Зокрема, пошкоджена дитяча лікарня «Охматдит», щонайменше поранена одна дитина. Пишуть пабліки, що під завалами ще можуть бути діти. Їх в ці хвилини намагаються дістати. Ми з вами спілкуємось об 12:04, стежимо за тим, як розвиватимуться події. Також у столиці горіли офісні приміщення та житлові будинки. Кривий Ріг. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений вже перебуває в лікарні, 10 з них тяжких. Декілька влучань було, в тому числі в адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків влучань. Про це інформує Олександр Вілку. Покровськ. 3 людини загибло. Повторюсь, що ракетна атака відбулася буквально нещодавно, тому дані можуть трохи змінюватися. Пане Олексію, по-перше, як ви і як можете прокоментувати, власне, цю атаку? Ну, масована атака. Ми знаємо, скільки ракет виробляє Російська Федерація на місяць. Ми багато казали про те, що, ну, вже не кажемо, слава Богу, що ракети в них закінчуються. Дійсно, враховуючи те, скільки вони по нам запустили, і враховуючи, скільки в них було на початок повномасштабного вторгнення, то залишок в них мав би бути 15%. Це, швидше за все, є той залишок, який є недоторканним. Але їхнє виробництво може виготовляти приблизно 100 ракет різних класів, 100 ракет на місяць. Ну, тобто десь приблизно 40 Х-101, десь калібрів десь до 30, кінжалів десь 5, іскандерів там десяток, тобто, ну, по-різному. Але приблизна кількість — це 100 ракет, плюс-мінус. Тобто тут може там трохи більше, на 2-3 ракети трохи менше, там багато від чого залежить. Нам треба розуміти, що ці ракети, вони кожен місяць будуть використовувати проти нашої країни або, ну, умовно, двома ударами десь по 40-50 ракет, як це ми сьогодні побачили, або десь невеликими партіями. Ну, тобто, як цю сотню можна розбити, або два рази по 50, умовно кажучи, або там три рази по 30, чотири рази по 20. Ну, тобто, ми розуміємо, більше вони навряд чи зможуть щомісячно запускати, тому що той недоторканний запас приблизно 15 ракет, які в них залишились, 15%, а не 15 ракет. Там сотні ракет, вони чіпляти не будуть. Якщо якийсь місяць в нас був без обстрілів, але було менше 100 прильотів по всій країні, ще раз, ми зараз ведемо розмову про балістичні і крилаті ракети, не рахуючи С-300, С-400, чи взагалі системи реактивної системи залпового вогню, бо це окрема розмова і там окрема статистика. Так от, якщо в якийсь місяць не було прильотів, чи було небагато, там 20-30, ну, умовно, небагато, то це можна очікувати, що наступного разу прилетить вже більш масоване і в більшій кількості. Ну, на жаль, росіяни, знаєте, інколи я чую питання від журналістів, від вас, що вони хотіли цим обстрілом. Ну, сподіваюся, що ви такого питання задавати не будете, бо на це питання немає відповіді, крім однієї. Вони хочуть знищити нашу країну. І вони роблять все для цього. На лінії фронту, в цивільних наших містах, нищачи нашу енергетичну структуру, військово-промислові об'єкти, які в них ще, ну, які в них прописані, і вони знають, куди там прямувати. Литовище намагаються. Тобто все, що вся інфраструктура, військова, цивільна інфраструктура, яка всередині країни, вони намагаються її знищити. Ну, крім, звісно, бойових дій на лінії фронту. Тому навіщо вони це зробили? Ну, питання, відповідь одна. Вони хочуть знищити нашу країну. Півроку тому була інформація про те, що в уламках знищеної ракети, яку запустили по Україні, саме Х-101,
знайшли компоненти західних брендів, що, мовляв, там є такі деталі, які росіянам знаходити складно. Як ви думаєте, це питання вже знято, оскільки ж купа було санкцій введено проти Російської Федерації, чи окупантам досі вдається знаходити ці деталі в Заході? Ви знаєте, ми дуже вдячні росіянам, ми дуже вдячні, зараз я вибачаюсь, ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони обмежують росіян від тими санкціями, але по результатам минулого року в них не зменшилась промисловість виробництва, ну, в галузі внутрішній продукт, прибутковість, а збільшилась. Не на великий відсоток, але збільшилась, не зменшилась. Санкції, які на них накладаються, тим не менше, ми бачимо, як ви сказали, в цих ракетах, деталі, які виготовляються в країнах наших союзників, наших партнерів. Бог з ними, якщо б це були деталі, які виготовлялися до 22-го, до санкцій, то тоді можна зрозуміти, Росія була не під санкціями, вони теж отримували ці комплектуючі, не було заборони і могли використовувати їх в тому числі для будівництва головок самонаведення, ракет, скажімо так. Але є деталі, які вже виготовлені після, вже в 22-му, 23-му, 24-му році. Тобто контрабанда чи якісь схеми там через треті, п'яті країни продовжує працювати. Йде розмова про дуже потужні санкції. Ви знаєте, багато хто з нас, я не хочу ображати наших друзів, вони нам дуже сильно допомагають, але в нас, давайте будемо відвертими, було дуже багато ілюзій з приводу потужності суцільного заходу, заходу всього, про їхні можливості у підтримці, по їхні можливості у зброї. Ми зараз бачимо, що всі ці наші очікування, вони були трошечки, скажімо, перебільшені. І продовжують працювати якимось чином компанії, які якимось чином постачають все, що необхідно для озброєння. Ми бачимо, як зі снарядами відбуваються проблеми, що Росія чомусь зможе виробляти, збільшити майже втричі виробництво снарядів, а весь цивілізований світ не може навіть мільйона снарядів зібрати, і так далі. Тобто у нас дуже багато питань до наших партнерів, і дуже багато, я розумію, що у нас у всіх, пробачте за тавтологію, з'явилося розуміння. Ми очікували, що є якась бензоколонка і дуже потужний захід з дуже великим валом внутрішнім продуктом, з дуже потужною армією, потужною зброєю. І тільки Росія рипнеться, то ми тут з нашими партнерами продушимо його майже ледь не міттєво. Зараз багато хто з нас починає розуміти, що нам, дай Боже, пережити цю війну, дай Боже, її не програти, але після війни перше, на що треба звернути увагу, це будівництво нашої зброї, наших ракет, наших літаків, всього, що ми можемо виробляти, і будувати потужну армію. Бо країна, яка має слабку армію, думаючи, що чим більше ми роззброїмо, тим більше в нас буде, чим менше в нас буде зброї, тим буде краще. Це буде такий шлях до миру, як ми ядерну зброю передали. Знаєте, якщо б у нас була ядерна зброя, ніяка Росія нас би не напала. Ми це розуміємо, нарешті чи ні. Якщо в нас були ракети, то ніяка Росія би не полізла отак, бо прилетіла б зараз по Москві. Розумієте? От в чому проблема. Тому, принаймні, я сподіваюся, що ця війна дасть нам розуміння того, дало нам розуміння того, що в першу чергу після війни ми маємо будувати наші збройні сили, щоб такого більше ніколи не повторилося. Все інше потім. Все інше потім. В першу чергу зброя. Сподіваюся, що ми це зрозуміли, люди це зрозуміли, влада це зрозуміла, і саме в цьому напрямку ми будемо рухати. А поки що ми покладаємо дуже великі надії на наших партнерів. Знаєте, ми одна з шести країн, яка може запускати ракети в космос. Розумієте? І ми шукаємо по всьому світу, дайте нам ракети, нам розповідають, туди стріляєте, туди не стріляєте, на 100 кілометрів можна, а на 102 кілометри вже не можна. Розумієте? Южмаш, який робить ракетні двигуни, для переважної більшості зробив в свій час для російських ракет балістичних, у нас немає ракети, яка може шарахнути по литовищу, з якого вночі піднялися Ту-95. Якщо б у нас була ця ракета, вони не піднялися б, вони там і згоріли б.
Ну, то таке. Знаєте, пробачте за емоції, просто зараз я знаходжусь біля Лук'яновки, я бачу, що ще накоїли ці ракети, я бачу, там же ж і житлові будівлі поруч. В кращому випадку стекла повилітали у людей. Подивитися на цих людей, які там мешкають. Подивитися на їхні очі, подивитися, як вони мовчки, понуро прибирають розбиті вікна, пошкоджені балкони і так далі. Ну, от. Зато у нас щось інше дуже гарне, а ракет нема. Просто пекло в центрі Європи. Так. Пишуть про те, що в Охмадиді, в лікарні, через приліт розрушені, пошкоджені операційні, пишуть лікарі. Також кажуть про те, що в момент атаки там відбувалося, тривало декілька операцій. Нині пацієнтів евакуюють в комунальні лікарні, про це пише Кличко. Також поширюють мережі фото, як батьки з хворими, онкохворими дітками з апаратами просто нині перебувають на вулиці в ці хвилини. Також, що ще? Сили протиповітряної оборони збили більшість ракет, пише прем'єр Шмигаль. Були запуски крилатих балістичних ракет і кінжалів. Зеленський говорить, що ракет було понад 40. Ну і також Зеленський підтвердив, що під завалами в Охмадиді можуть бути люди. Також, якщо загальна інформація від Міністерства внутрішніх справ, по всій Україні на даний момент може бути 20 загиблих і близько півсотні поранених. Значить, 7 загиблих в Києві поки на дану хвилину, 12 та 15, 13 в Кривому Розі і 3 в Покровську.